Залежно від моделі, у броньованій машині можуть перебувати від 7 до 10 бійців одночасно. Тут встановлене озброєння МК-19, гранатомет, яке дозволяє, у випадку чого, доволі якісно подавити вогнем противника. Перші бушмастери у Збройних силах Австралії з'явилися у 90-х роках. Відтоді добре зарекомендували себе в умовах багатьох збройних конфліктів, зокрема й в Україні. Машина швидка, маневрена, але завелика. Бушмастери у нас працюють вже наповну на передній лінії і виконують бойові, поставлені бойові задачі на відміну. Військовослужбовці Збройних сил України швидко опанували нову техніку. Кажуть, автомобілі маневрені, в них дуже міцна броня. Вона дуже надійна, вона має хороший захист, вона має ефективний протимінний захист, вона надійна в експлуатації, дуже хороші в неї якості прохідності по важкій місцевості, там бездоріжжі. Від початку повномасштабної війни в Україні я взявся допомагати українцям. Приїхавши сюди, я хочу показати, нам не байдужа ваша доля. Ми тримаємо за вас кулаки. В Австралії ми кажемо, я разом з Україною. Свобода для нас не порожній звук. Руйнування, повітряні сирени та смерті від обстрілів. У 2022 році таких речей не повинно бути. Наші бійці наголошують, австралійські бронеавтомобілі врятували життя вже не одному бійцеві під час виконання бойових задач. Втім, подібної техніки треба більше, аби ворог не мав жодного шансу пробити нашу оборону. Ніна Коломійців, Гена Нопрієнко, Валерія Подкіч. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.